неймовірний сморід. Скотомогильник поблизу села Буянець. Сьогодні 23 січня 2019 року. Ось що ми маємо. Місцеві забійники не мають совісті. Замість того, щоб возити на утилізацію на Жовківську філію ДП «Укрпецнзавод», вони таким методом утилізовують рештки тваринного походження. І тут кругом, куди не подивишся, суцільний скотомогильник. Справа, зліва все зарито. Далі теж видно. Вже загорнутий.